У нас зараз якраз час епідемічний по всьому світу, ну і звичайно і у нас. І це стало таким, може стати символічним оберегом для містян, тим паче і час такий, і це зробити у вигляді такої традиції, у вигляді ритуалу. Якщо це буде місце, де знайдуть свою спільну молитву і православні греко-католики, і римо-католики, в ім'я добробуту нашого міста, нашої країни, молитва за те, щоб епідемія відступила, то, звичайно, ця лампада тільки об'єднає.